ефективною здалася та красива. Може, подружитися надумав? Все буде, як ви наказували, Петро Івановичу. Не сумнівайтеся. Я вже нікому, крім мене. Я не потрібен тут. Галько, ти що, зовсім з глузду з'їхала? Хочеш, щоб пан з голодухи погнав тебе до дідька? Дай сніданок. А ви що, пане управителю, допомогти вирішили? Шкода, що Галина Романівна вже все зробила. Я б на те глянув. Маркіяни цьому сюди свого носа запхати треба. Ану, поглянь на неї. Ти ж з якого переляку вирядилась така, Галько? На що ти припхався, а? Там теж не жінка, захати поперли чи що? А може я кохаю Галю? І тому повернувся, ти про це не подумав? Як би кохав, 2 роки душу б їй не рвав. А давай сьогодні до піаніна. Побудував. Ти ж ти... Скатертину під столи. А я... Дивись, що для тебе приніс. Все ж яка-не-яка радість. Я вже дала собі раду. То що ж я... Просто так тобі квітки принести не можу. Не може. А от і можу. Так, а ну досить, я сказала. Забери бузок. Не заберу. Та забери, я сказала. А я що, так? От, Наталя Іванасівна, бузок перший для настрою, так би мовити. Петро Івановичу, зайвий раз турбувати не варто. Так, і себе пимо. Дякую вам. Тише! Де тебе носить, бісова ти душа?